Доброго дня, шановні телеглядачі. Ми знову з вами, але в цей раз ми на новому об'єкті. Новий об'єкт – це у нас сьогодні гість в студії ОСББ «Ніга». Керівник його – це Петрук Галина Іванівна. Знаходиться він на Мірущенка, 11Б. Доброго дня. Доброго дня всім. Як завжди, ми починаємо нашу передачу з невеличкого сюжету. Ми його зараз переглянемо. Ну, а далі ми переходимо до спілкування з головою ОСББ про їхні наболілі питання. Багатоповерхівка за адресою Мірющенка, 11Б була здана в експлуатацію ще в середині 90-х років. Цей п'ятиповерховий будинок має 2 під'їзди і розрахований на 35 квартир. Перші декілька років після здачі його мешканці не переймались господарськими питаннями. Згодом вони вирішили створити ОСББ, адже проблеми почали з'являтися одна за одною. Аби їх вирішувати, в ОСББ відкрили свій рахунок в банку, на який вони відкладають гроші на ремонтні роботи. Так, 2 роки тому в будинку за рахунок муніципальної програми було замінено покрівлю даху. Перше, коли у нас була програма ОСББ, то по програмі ми скористувалися, це дах зробили ми. У нас плоский, і зробили дах, бо коврики на 5-му поверсі плавали. До 4-го вода, то нам допомогли. Отут, бачите, табличка, що 70 тисяч, 20% дали люди, а остальне нам допомогла держава. Нині ж нагальною проблемою в ОСББ залишається питання ремонту відмосток, котрі вже зруйнувалися, і через них вода потрапляє в підвал будинку. У нас зараз проблеми, я кажу, що була відмостка. Це дуже великі кошти, звісно, тому що хотіли робити нам з тої сторони робити підпорну стінку. Це такі гроші наш будинок невеликий не потягне. А в програмі ми не задіяні, тому що треба трошки почекати, поки в країні, в нашій країні буде такий порядок. Скаржаться в ОСББ і на небажаних сусідів. Ось тут, на місці пожежної дороги, декілька років тому прямісінько на будинкових комунікаціях побудували приватний житловий будинок. Там проходять комунікації, теплопостачання, гаряче постачання, пожежний гідрант, Укртелеком, всі комунікації. Прихватнули цю землю і построїли будинок двоповерховий на цих комунікаціях, хоча це неможливо, взагалі не можна таке робити, тому що по згідно ДПІ, то 3 метри сюди, треба відступити сюди від тих комунікацій. Загалом же в ОСББ своїм будинком пишаються. Його голова показує пофарбовані та прибрані під'їзди, замінену систему водопостачання. Це все, за словами Галини Іванівни, свідчення того, що навіть володіючи обмеженими фінансовими ресурсами, можливо ефективно вирішувати свої господарські питання. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Так, Галина Іванівна, ми переглянули сюжет. І перше питання. Розкажіть, як все починалося при вашій каденції? Бо є у нас каденція, де починались при одних головах ОСББ, потім починали другі. Ви починали чи хтось до вас? До мене починав Бістюк Олег. Але в смислі, ми ніколи не були в ЖЕКі. В ЖЕКі ми не були. Ми зразу, як побудували будинок, ми створили ОСББ. То він кооперативний був? Ні, не кооперативний. Будували дружба і ВАЦТО. Вони в долях були. Відомчі були? В долях, так, да, вони, як би можна сказати, відомчі, в долях були. Побудували. Куди діватися? В ЖЕК вони не пішли, створили ОСББ зразу. І трошечки, був до мене голова Бістюк Олег, він дуже так добре зробив, файно, як то кажуть, зробив, що всі договори окремо мають наші мешканці, всі договори окремо мають. Срібна енерго, комуненерго, водоканал, водопостачання. І мені, коли він пішов, то мені було дуже легко з тим, що я не збирала гроші. Тобто вам не передали, бо у нас попередній був гість у студії по тих ІСІМ, то він каже, що він від попереднього голови прийняв 40 тисяч навіть боргів, і було такі невеличкі розброд шатання. У нас боргів не було, у нас взагалі грошей не було. Тоді давно ви був. Так що проблем тоді ще не було. А вже як я взяла, тому що
вже ну, так стало, що ну, пішла вже на пенсію, і думаю, треба не зерняти сидіти на скам'яки лускати, але треба щось робити далі, щоб продовжувати діяльність якусь. І от взяла цей будинок, там вже було 9 дирок на трубі гарячого постачання, в підвалі була вода, і почала керувати цим домом. Ну, перше, що ми зробили, це, звісно, в дом, що робиться, двері. Це броньовані такі, як завжди? Да, двері дерев'яні були, скло стояло вибите. В хату на двері, так же ж, як кожен господар зробить двері. Ми зробили двері з кодовими замками. От. Потім побілка, чистота повинна бути в хаті, побілили все. І почали вже накопичувати гроші на усунення цих дирок. Як то а кажуть. Про гроші люди як відносяться з розумінням, з платою? Бо значить, дуже багато задають питання про моменти, як стягнення людей. А як стягнення грошей? Ну, не стягнення мається, а проплати. Ну, проплата, як починаєш робити і таке робити, щоб люди побачили. В подвал. Тобто мусить бути візуалізація? Візуально, щоб люди побачили. Якщо що вже в подвалі не тече зразу, а у нас підвали, значить голова робить. Якщо двері входні вже є, значить голова робить. Якщо при дверях, при під'їздах вже фонарі стоять, фонарі поставили з енергозберігаючими лампочками, і дуже добрий, і взагалі по всьому потім у під'їзду поставили ці енергозберігаючі лампочки, то у нас 40 кВт стало, було 1000, а так 40 кВт стало. З 1000 до 40. Так, да, була у нас державна перевірка. По енерго, ну. Вам не задавали питання, що, мабуть, щось відкручуєте кредити? Ні, ну, вони побачили. У нас кожного місяця приходять з Рівненерго, перевіряють. І зараз перевіряли лічильник, буквально зараз перевіряли. Оце він тиждень стоїть вже, повірка через 3 роки. І нормально. Ну, він каже, а що ваші лампочки беруть, навіть не крутиться лічильник. То енергозберігаючі лампочки, люди не купляють лампочки, ми самі своїх коштів, ми їх накопичуємо. Накопили трошечки, ага, треба там дирку залатати, там зробити, треба. І почали двері, дирки латали, потім поміняли засувки на вході гарячої води. Тобто вже стоячки у вас кожен окремий? Стоячки вже, це ми зробили тільки от через 10 років. Зразу так все не робиться. Це ну, дуже... Але люди відчули різницю? Люди... Що не потрібно піднімати весь рівень, да, бо водоканал, так, щоб це... десь там в колодязі. На 8 березня було у мене, 8 березня святкували, я в 7 годин вечора перекривати, треба було стояк. Люди ще до такої модернізації не дійшли у нас. Я кажу, прикрий свій вентиль на своєму стояку, крути засувку на вході, бо мене тобто люди до вас звертаються, щоб ви загальну засувку да. На будинок, бо її треба щось зробити. А я пояснюю, що ми вже зробили в тому році. А вони навіть не в курсі цього. Вони в курсі, але вони не розуміють цього, що на у нас по 2 стояка в квартирах, тобто 5 краників. В підвалі і в них в хаті. І хочеш перекрити собі свого вентиля і ну, скажи тільки сусідам по стояку, що я от роблю кран, чи в мене топлять, чи там щось трубочка лопнула. Бігають по всьому дому, попереджають, що я будете роблю. Відключати, да? Ще вони модернізації таки не привикли, наші люди. Я зрозумів. Ну, одне з питань болючих, як завжди, в ОСББ земля. Наскільки я бачив, у вас дворик вийшов такий дуже стиснутий в прилеглих, в таких маленьких приватних будиночках. Так. Я так розумію, ну, я як будівельник розбираю, що враховуючи, як вони заходять на територію і на все остальне, то вони, мабуть, десь зацепляють вашу територію. І я бачу, що декілька гаражів у вас стоять прямо як попало. Мабуть, вони десь на чомусь стоять, я так думаю, що труби під ними якісь ідуть. Так, ми землю приватизовували, тому що нас зобов'язали, коли ми брали державну допомогу, покриття даху. А ви приймали так само? Ми вашу приймали, ОСББ приймали в комунальному да, муніципальному? Ми приймали по програмі і нам держава виділяла, бо кришу ми самі... А на що ви брали дах? На дах, да. То ми дах не могли самі зробити, звісно, своїми силами. Це ми кошти. 10 років би відкладали, поки... А в нас
і так коврики вже на п'ятому поверсі плавали. Плавали. От. І то нам, як прийшла комісія, побачила якраз в той час коврики плавали, то, звісно, нам виділили 70 тисяч, ми зробили дах. А і щось доплачували, мабуть, своє? Ну, 20% громада дала. Здали всі, от, всі гроші поздавали, людям п'ятого поверху ну, помогли. Допомогли, тому що вода аж до четвертого. Да, ви що, так топили? Так, так. Да, бо треба було люки зробити, закрити люки, щоб на дах ніхто не ходив, бо у нас плоска криша. Ну, молоді люди люблять загорати там і пити пиво на таких дахах. А не було в лівньовках зверху колпачків таких, ну, фільтрів. Ну, я зрозумів. Тобто дах ви по-моєму зробили, і за цього вам прийшлося робити документи на землю. Так, да, і за то, бо тоді потребувалось обов'язково зробити документи на землю. Ми зробили, міська рада нам дала дозвіл, ну, геодезичну фірму нанімали собі. От, і є в нас такий документ. Ну, до кінця ми не оформляли, тому що у нас, як вам сказати, 0,0015 тисячних га. Тобто полтора метра спереді фасаду дома, це наша, там де асфальтована дорожка, як положено, полтора метра. Ну і спереді трошки є. Дома. Ну, а от я знову звертаюся, там гаражі стоять. Земля, землю трохи, у нас там же пожежна дорога повинна була бути, прихватнули частні будинки. І ще це було до мене, і ніхто там і не знав, і дозволи, хто їм давав. І приїжджали до мене три машини депутатів, коли я, ну, приватизовувала землю, і казали, а ви візьміть собі тут трошки аджека землі і подайте на суд на тих, хто у вас забрав землю. А як подавати на суд, як там стоїть трьохметровий забор? І як забрати у ЖЕКа землю? Там, каже, в суд подайте на них. Ну, це... Тобто ви вирішили поки що не піднімати по цьому? Не піднімаємо таке питання. Але от, наприклад, у нас така була ситуація. У нас, як би, дом букви П отак, отак стоїть. То в ці дома постачання йде гарячого водопостачання, опалення, Укртеліком, пожежний гідрант. І це все йде по такій дорожці. До наших чотирьох домів, і воно йде через один підвал, тому що у нас дома, ну, як спарені, чи як сказати, в другий будинок, з другого будинка в третій, так у нас йдуть ці труби. Тобто наші труби загальні, чотирьох будинків, опалення і гарячого водопостачання, і також Укртеліком там. Ну і знайшлись такі люди, що побудували будинок двоповерховий. Спочатку вони перегородили пожежну дорогу. Тобто, я так розумію, було порушення? Так, да, порушення. Ми писали і пану Джусу в прокуратуру, і пану Боліщуку ми писали. І ходили до Володимира Євгеновича Хамка. Ми ходили і пояснювали, що не можна на цих комунікаціях, загальних комунікаціях будинок будувати. Ну, в мене є письмові відповіді, всі, в мене є підписи всіх людей цих будинків, що вони, ну, звертаються з проханням до прокуратури, там декілька листів ми писали, ну, щоб не будували цей будинок і дали нам той прохід, дали ту дорогу. Ну, я зрозумів, що будинок побудований. Будинок побудований, а відповідь Болючука була, що в усній формі домовленість з хазяїном, з господарем, що він допустить туди ремонтувати, якщо треба, якщо наші комунікації. Да, а прокуратура що відповіла? Те саме. Воно те було три листа, все по кругу. Чи вони по кругу один до одного? По кругу один до одного. Я зрозумів. Хорошо, є ще таке питання. Ну, зрозуміло, що, тобто, як то кажуть, авось нині там.
Ну, але вже будинок стоїть і вже, я так розумію. Будинок стоїть, а люди побачили, ха, її можна, а щоб нам гаражі не поставили. Вони ще й поставили здоровучі гаражі 3 метри від під'їзду, ну там Пимповський дом. То вони ще й гаражі поставили. І є рішення міськради убрати гаражі, наприклад, а гаражі возені не там. Гаражі стоять прямо на комунікаціях, на вході, труби на вході в дом. Тобто, не дай Бог, щось, то прийдеться шукати власне. Гаражів, піднімати. Кранами піднімати. Ну, то побачимося. Є ще такі великі питання. Зараз от до Ради голів ОСББ у нас звертались люди, і ми вже зараз направили в Держгерпромнагляд питання вентканалів. Як ви дивитесь на нього? Бо я, наскільки я розумію, що питання вентканалів вкладено в обслуговування і в тариф. І це має бути спеціалізоване підприємство, типу Рівнегаз там, чи будь-якого, які мають обслуговувати. Як на мене, то голова ОСББ мусить просто сприяти до доступу до житла, бо житло саме по собі є власністю людини, а не ОСББ. В нас також були проблеми, які нам прислали лист. Це стандарт у них, що на прокуратуру. Стандарт, що будемо звертатись в прокуратуру, щоб ви димовентканали, значить, не почистили. Але я лист також послала, тому що в нас є договір з газовою конторою. У нас був заключений договір, яким чітко написано, прописано, що за чистку димовентканалів відповідає газова контора. Це перше. У нас це прописано. У вас таке є, бо у багатьох його такого немає. Немає, тому а що... А як це ви її взяли? А, ну, багато щось там бастували, але я закона... Слухняна людина, я пішла, скотилась з тої горки на ту їхню, та і взяла, договір підписала. Правда, ми декілька раз його переробляли з їхнім інженером, ну, що нам не підходило для ОСББ, знаєте. І потім цей договір, і в договорі чітко прописано в мене. І вони приходили в травні місяці, ще є лист в мене якраз перед цим листом, що в нас все добре, претензій вони не мають, ну, перевіряли квартири. Єдине, що вони не попередили голову. Мене попередили, я би стопроцентну явку зробила для населення, щоб все-таки повідкривали квартири, щоб вони, бо вони мені написали листа, що ті-та квартири не дали доступу. Ну, люди були на роботі, тому що вони вдень перевіряли. Потім, коли ми почали розбирати свої проєктні документації, у мене на будинок вся є, тому що мені все віддали. Фірми розпалися, що одна, що друга, і мені всю проєктну документацію, все. Є питання з документацією, ви у старих будинках люди не можуть знайти. Цілі шафи там є все. Проєкти, все. Так, да, всі проєкти, все, так. Да. І ми почали дивитися. Я говорю, така та справа, що кажу, прокуратури нас лякають. Ну, по-перше, є договір, по-друге, подивилися, а там у нас продухи. То вони деякі питають, що таке продухи. Ну, продухи є продухи. От. І нам не треба чистка димовентканалів, тому що в нас їх немає. Тобто всі питання на даний момент вирішуються? Вирішено. У нас по дому нашому так. Ну, а майбутні перспективи, враховуючи, що передача підходить, які ще у вас, як у голови, перспективи, що б ви хотіли? Я дивлюсь, що у вас будинок з білою силікатною цілею. Ні, вона облицьована так. А вона всередині червона цегла, а потім Ну, все рівно ви б не бажали б зробити утеплення, да, або гарно. Тому що деякі люди, особливо п'ятий поверх, підходять до мене і кажуть, що ми в цьому році будемо утеплятися. Бо... Саменьки, то кусочками. Так, да, кусочками, бо так грошей, то, звісно, нам це треба довго накопичувати на цілий будинок. А кусочками люди самі. Я кажу, я вам зараз кажу, деяка фірма п'ятий поверх, холодно їм. Ну, справа в тому, що один зробить, другий, ну, п'ятий поверхи хочуть зробити. І я думала, що перший теж так. Ну, а ви сказали фірми. Фірми ви наймаєте самі? Фірми ми раніше наймали самі, а зараз ми входимо до вас.
Ігор Володимирович, і всі питання до вас. Якщо я на оце на тому тижні зробила, щоб фундамент на ну вода була в фундаменті, про дирку зробили з асфальті в землі, і потім попадала через фундамент вода, то ми першою чергою дзвонимо до вас. Ну, тому що у нас з вами. Ми будемо закінчувати на сьогодні. Завтра ми їдемо в слідуючу ОСББ, враховуючи, скільки у нас їх є. У нас дивиться, ще не передивиться. А питань у нас набуває. Подякували вам за сьогоднішнє інтерв'ю. І вам процвітання і всього найкращого. До побачення. До побачення.